Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому в студії Альона Грибельник. І про основні події вівторка від наших журналістів дивіться просто зараз. Традиційне свято в незвичайних умовах. День знань у Дніпрі пройшов з дотриманням карантинних правил. Нове асфальтове покриття і тротуари. В Кам'янському продовжують ремонтувати внутрішньоквартальні дороги. Плюс 12. У Дніпрі вже завтра вийдуть на маршрут ще 12 великих автобусів. Від кілька десятків гривень до понад півтисячі. Деякі першовересневі букети влетіли батькам школярів у копійчину. Фільм, що дихає історією, у Дніпрі презентували другу частину трилогії «93-я. Бій за Україну». А зараз про це та інше більш детально. Нехтування карантинними правилами спричиняє ріст захворюваності. На Дніпропетровщині за останній тиждень зафіксували стрімке зростання кількості недужих на COVID-19. Найбільше випадків реєструють у великих містах, там, де більше людей і, відповідно, більше контактів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За минулу добу в регіоні лабораторно підтвердили 49 нових випадків коронавірусу. Недугу діагностували у мешканців Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, а також Дніпровського, Солонянського, Павлоградського та Петриківського районів. Зважаючи на швидке поширення недуги, регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій подовжила карантин до кінця жовтня і заборонила роботу нічних клубів, ресторанів, дискотек після 23-ї години. За дотриманням протиепідемічних правил стежитиме поліція. Я ухвалив рішення разом з регіональною комісією ТЕБ-ТНС згідно з постановою КМУ Кабінету міністрів України, що до 31 жовтня ми подовжуємо карантин. Це важливе рішення, тому що ми маємо бути впевнені, що поки не пройде друга хвиля ковіду, ми не відкриваємо повністю на повну потужність всі наші заклади. Більше того, своїм рішенням і нашим протоколом ми заборонили роботу нічних клубів, ресторанів і закладів громадського харчування після 23-ї години. Перший дзвоник, зустріч із вчителями та класна година. У школах Дніпра відзначили День знань. Щоправда, традиційний сценарій свята трохи змінився через карантинні обмеження. Урочиста лінійка у більшості дніпровських шкіл пройшла лише для перших та 11-х класів. Перший дзвоник пролунав сьогодні і у 21-й школі Дніпра. Яким вийшло свято та про що говорили на першому уроці, знає наша Вікторія Вахрушина. Про початок нового навчального року у школах Дніпра традиційно провести перший дзвоник. Пролунав він і в 21-й школі. За руку з випускниками подвір'ям закладу крокують першокласники. Попереду на них чекає довгий та цікавий шлях в країні знань, пригоди та нові знайомства. Батьки та вчителі підтримали першачків бурхливими оплесками, а далі лунає мелодійний передзвін. Урочистості з нагоди 1 вересня пройшли на шкільному подвір'ї, але через карантинні обмеження їх учасниками стали лише першачки та випускники навчального закладу. В цьому році лінійки немає урочистої, є тільки невеличкий свято-квест для перших класів. Ви бачите, що кожен клас святкує своє свято окремо. Тому на свіжому повітрі зі збереженням соціальної дистанції ми виставили стільці для батьків. Цьогоріч керівництво шкіл максимально скоротило час проведення лінійок. Пролунали лише короткі вступні промови педагогів і привітання з початком навчального року. Новація припала до душі школярам і їхнім близьким. Учитывая ситуацію сейчас, конечно, організовано було хорошо, я имею в виду для родителей, но в первую очередь для дітей, которые очень быстро решили войти в эту жизнь вот самостоятельную. Так что я считаю, что такая линейка и не утомительная, и вместе с тем она праздничная, учитывая обстановку. Пан Аркадій розповідає, його онучка дуже хвилювалася, але активно готувалася до школи. Вчилася читати, писати та прискіпливо вибирала вбрання. Ну, це ж дівчинка, вона дуже переживала. Вона участвувала у всіх підготовчих мероприятиях.
выбирали наряд очень долго. Ну а так они, конечно, готовились, значит, к школе на протяжении нескольких лет, значит, посещали всякие доклассные занятия, училась читать, считать, ну все как все дети, которые готовятся к школе. Батьків школярів перед початком нового навчального року поінформували про протиепідемічні правила, розповіли, як проходитиме навчання та як убезпечуватимуть дітей, розповідає мати першокласника Наталія. Звісно, як і кожна мама, я думаю за здоров'я дитини. Проінструктували, в школі буде відкрито кілька входів-виходів для того, щоб не було скоплення дітей. Наш ребенок, мы своего ребенка готовили, все время его приучаем к тому, что мыть руки, это не связано с карантином, мы так всегда рассказывали. У школі кажуть, чітко дотримуватимуться правил, що розробило МОЗ. Серед основних – мити руки з милом, користуватися антисептиками, дотримуватися соціальної дистанції. Для вчителів перед початком роботи обов'язковий температурний скринінг. Головна мета для нас – це зберегти здоров'я дітей. Тому разом з Батьківською радою ми затвердили тимчасовий порядок організації освітнього процесу, в якому довели обов'язки кожної зі сторін. Батьки, ви знаєте, зранку проводять скринінг, ми разом ведемо щоденник здоров'я дитини, ми опитуємо дітей. Після урочистості педагоги провели першокласників до альтанки на задньому подвір'ї. Там провели класну годину і поговорили про здоров'я. Загалом до шкіл Дніпра сьогодні пішло понад 10 тисяч першокласників та майже 6 тисяч одинадцятикласників. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернихоров, Open News, телеканал «Відкритий». Квіти для вчителів 1 вересня – багаторічна традиція. Деякі продовжують її дотримуватися, вважаючи, що в День знань зустріч з вчителем без букету неможлива. Інші стали надавати перевагу практичним подарункам для вчителів. Однак, хоч ситуація і змінюється, 1 вересня залишається одним з найбільш улюблених днів для продавців квітів. Чи збагачуються вони на дитячому святі, дізнавались наші журналісти. В'ячеслав купує квіти на 1 вересня для своєї дитини. За букет заплатив майже 350 гривень. Каже, це зовсім недорого, а традицію дарувати квіти вчителям дуже любить. По мені так, даріть квіти – це класика. Якщо хочеш робити приємно, подаріть квіти. Не хочеш – не дарі. Ніхто не заставляє. Мати першокласниці Наталія купує квіти на швидкоруч. Каже, поспішає до школи. Жінка впевнена, без букету до першої вчительки не можна. Пакетик від цього цвіту обійшовся в 300 гривень. Я вважаю, що це вполне приемлемая сумма для таких красивых цветов, потому что цветы сейчас на 1 сентября стоят намного дороже почему-то. Вот. Ну, я считаю, что учитель заслуживает быть окруженным цветами от всех своих первоклашек. Чи наживаються продавці квітів на дитячому святі? Аби перевірити це, ми провели невеличкий моніторинг. Поцікавилися цінами на букети в останній тиждень серпня та в день свята. На маленькому ринку в центрі Дніпра продавці запевняли, ціни не піднімали, бо все одно немає попиту. Ми нічого не піднімали, у нас як дешево. Скільки розлички у вас стоять? 5, 10, 15. Це свої домашні розлички. За тиждень до свята у квітковому магазині ціни на букети коливались в такому діапазоні. Букети, смотрите, от 150, ну і, звісно, максимум – це 500-600 гривень букет. Натомість 1 вересня ціни підросли. Ось такі букетики починають від 200-300 і вище. Вартість найбільш популярних квітів в павільйоні незмінна, кажуть продавці. На День знань попитом користувались букети до 200 гривень та квіти в кошиках. Найпопулярніші – хризантеми, астри та еустоми. Астра стоїть 20-25 гривень за одиницю. Розочка – від 20 до 45 гривень за цвіток. Еустома – 40-50 гривень. Найдешевші букети у квіткарів на стихійних точках торгівлі. Люди кажуть, вирощують квіти вдома, тож ціни в них помірні. 40, 35, 50, 60. Недорого. 50 гривень. А зачем повисати? У людей грошей немає, щоб повисати. Та й тут ми знайшли досвідченого продавця. Каже, ціни не піднімав, та тільки вимикається камера, розмова геть інша. Що не на будь-який праздник, я вже ну, піднімаю. На будь-який праздник. Як би сурово люди не жили, це ну, а ви теж піднімаєте ціни? Ну, в принципі, да? Ну, чуть-чуть же, да? Тож не дивно, що деякі батьки від першовересневих цін просто в шоці. Ціни на цвіти на сьогоднішній день достатньо цікаві, з учетом, що букети такі от красиві, там порядка 1000-1500, це солідно. Дорого, звісно. От еустоми, які зараз дуже такі, вони
по 60 гривен, рози були і по 80, і по 70 штучка. Тож в День знань квіти можна було знайти на будь-який смак та будь-який гаманець. Олександра Філь, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Олександр Вернігоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Банти, квіти та перша вчителька. У кожного з нас свої спогади про шкільні роки. Хтось не дуже любив уроки та шкільне подвір'я, інші, навпаки, вважають ці роки найкращими у своєму житті. До Дня знань наші журналісти вирішили прогулятися містом та поцікавитися у дніпрян. Які шкільні моменти запам'яталися їм найбільше? Я були длинні волосся, звісно, не такі, як зараз, от так от, по самий пояс, і мальчишки всі дергали. От тут стояло тільки так от, що вони не тут, а там все, підбігали. От так от. Ну, це теж було приємно в якійсь мірі. На мене більше звернули увагу, ніж на інших дівчат. Закінчував 9 класів, і я був там руководитель оркестра народных инструментов. Вот. Это было чудесное время. Друзья, последние звонки, в линейке. Ты приходишь вот таким малесенький совсем и радуешь то, что тебя приняли, и это новый свет открывается для тебя. Помню первый класс, помню тетрадки, смотрели ручки, которые нам дали, карандаши, это было. Наборы вот эти, это помню. Окончание школы самое яркое воспоминание мое о школе, в принципе, все. Любил школу. Усього 10 шкіл, вишів та дитсадків області працюють з дотриманням правил протипожежної безпеки. А на Дніпропетровщині майже 2 тисячі навчальних закладів. Напередодні 1 вересня пожежники провели там перевірки. Недоліки керівники закладів мають усунути. Саме на них відповідальність за безпеку дітей, кажуть в ДСНС області. І на початку навчального року вони мають провести заняття та нагадати всім правила протипожежної безпеки. Після навчального процесу в ніякому разі не залишати відкритими вікна, слідкувати, щоб всі прилади були вимкнені. Якщо, не дай Бог, станеться якась ситуація, то керівники повинні навчити дітей робити так, щоб діти в ніякому разі не панікували, знали всі правила, куди їм бігти, що потрібно робити. Плюс 12. У Дніпрі вже в середу вийдуть на маршрут 12 великих автобусів. Представники департаменту транспорту міськради кажуть, їхній санітарний та технічний стан задовільний і вони готові перевозити пасажирів. Буси великої місткості – ідеальне рішення транспортних проблем для таких міст, як Дніпро. Особливо у години пік, коли на проміжних зупинках люди просто не можуть сісти в маршрутки. Тому автопарк такого транспорту у місті збільшуватимуть. Великі автобуси бачила і Олександра. Денис працює водієм 20 років, але він пройшов додаткове навчання, аби сісти за кермо новенького автобусу. Каже, дуже радіє оновленню автопарку. Коробка передач автоматична, що є удобним водієм. Мені відвлікаєшся на посторонні діла, все внимання в рухі для безпеки рухання. Також водійське крісло удобне. І ограничення водителя від пасажирів. 12 манів поповнили автопарк одного з підприємств, яке обслуговує кілька міських маршрутів. Вони німецького виробництва, але працювали в Швеції. У великих бусах є пандуси і майданчики для пересування маломобільних груп населення, системи вентиляції, а в деяких навіть кондиціонери. Вони оснащені сучасними USB-зарядки, які дуже удобно. Молодіж з мобільними телефонами може на ходу заряджати, працюють всі абсолютно. Они оснащены кнопочками стоп, где пассажир может нажать и водитель, конечно, остановится. Они оснащены всеми поручнями, подходящими для инвалидов с коляской. Придбаний транспорт 2007 та 2009 року випуску. Він пройшов відновлювальний ремонт і готовий перевозити пасажирів, кажуть на автопідприємстві. Наразі в них 42 автобуси великої місткості. До кінця року їх чисельність планують збільшити майже вдвічі. А ще запустити безконтактну оплату за проїзд та табло, що показуватимуть номер маршруту. В цьому автобусі встановлена система безконтактної оплати, яка працювала в Швеції. У мене є план встановити подобні системи, або встановити аналогічні. Санітарний та технічний стан автобусів задовільний. Такий вердикт винесли представники департаменту транспорту міськради. Вони перевірили транспорт напередодні його виходу на маршрути. Автобуси курсуватимуть містом вже з середи.
Це, перш за все, зручність та мобільність місцям, тому що ми знаємо, що більше страждають навіть не тупіки, не в тупіках зараз страждають люди від маломісного транспорту, а на проміжних зупинках, коли в годину пік немає можливості взагалі туди всунутися. Великий транспорт, він дозволяє на будь-якій стадії маршруту людині сісти та доїхати до непотрібної точки. Нині у Дніпрі працюють на маршрутах 243 автобуси великої місткості. До кінця року автотранспортні підприємства планують придбати ще 60-70 машин. А до кінця 2021 року їх кількість має зрости до 500. Олександр Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Нове асфальтове покриття, тротуари та благоустрій прибудинкових територій. В Кам'янському продовжують ремонт внутрішньоквартальних доріг. У міськраді кажуть, останні кілька років відновлювали шляхи, якими рухається громадський транспорт. Цьогоріч черга доріг між багатоповерхівками. Їх реконструкція стартувала у середині липня з лівого берега міста. Як просуваються роботи і де зараз працюють дорожники, знає наша Вікторія Вахрушина. Ремонтні роботи внутрішньоквартальних доріг у Кам'янському розпочалися з лівого берега. Там, де розташовано найбільше багатоповерхових будинків і велика кількість жителів. Зараз дорожники працюють на вулиці Глаголєва. Тут шляхи не ремонтували понад десятиліття. Один з місцевих жителів Ростислав Радіє. Каже, нарешті в них з'явиться нормальне покриття, бо раніше тут були яма на ямі. Я живу в цьому районі, тут дорога раніше була дуже сильно вбита, нуждалась дуже в ремонті. Машини не могли проїхати. Зараз, слава Богу, що роблять дорогу. Дякую. Такі зручні та сучасні дороги між житловими будинками планують облаштувати по всьому місту. Останні кілька років у Кам'янському активно відновлювали автошляхи, якими рухається громадський транспорт. Нині акцент на реконструкції доріг між багатоповерхівками, говорять у міськраді. В цьому році ми вже великий об'єм роботи. Робимо по внутріквартальним дорогам і тротуарам. Ми знаходимося по адресу Глаголєва 2/36, є робота та асфальтовий плачик. Ми проводимо ремонт дорог внутріквартальних на лівому берегу, многоэтажний сектор Черемушек, затем ми перейдемо на БАМ. Тобто, в першу чергу, ми займаємося многоэтажною застройкою. Тривають ремонтні роботи і по провулку Цегельному. Раніше тут була торгівельна зона, раніше там було не пройти. Тепер незаконну торгівлю вздовж дороги прибрали і оновлюють дорожні покриття та викладають узбіччя тротуарною плиткою. А по завершенню робіт планують провести озеленення і благоустрій та зробити провулок пішохідною зоною з 8 до 15 години. Тут було страшне і сумне. Ми задоволені, тому що міська влада звернула увагу на це неподобство. Тому ми сподіваємось, що тут буде цивілізована торгівля і безпечний рух пішоходів. Многі люди хочуть жити в європейському государстві з красивими дорогами, там, де було б комфортно ходити, комфортно їздити, можливо, і відпочити, звісно, може, і лавочки з'являться. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, до кінця року у планах відновити ще декілька доріг, зокрема і по вулиці Чапаєва. Будуть відновлюватися дві дороги. Це по проспекту Аношкіна, участок дороги від вулиці Калеусовської до 6-ї сотні Карнаухівки, включає 6-ю сотню, там вулицю Лінійну, вулицю, кінець вулиці Широкої, яка заходить в Карнаухівку, ну, теж виключно по маршруту движення общественного транспорту. Благоустрій та ремонт доріг фінансують коштом міського бюджету. У найближчі кілька років у Кам'янському намітили привести до ладу всі внутрішньоквартальні дороги і відремонтувати тротуари. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Щоденно з вулиць Дніпра вивозять майже 100 тонн сміття. Щодня по всьому місту працюють понад 300 співробітників комунального підприємства та 32 одиниці техніки. Недопалки, побутові відходи, пластик та пляшки – усе це комунальники здебільшого збирають уздовж узбіч та на тротуарах. Краща ситуація у дворах багатоповерхівок. У Дніпрі вже створено більше ніж 1500 ОСББ та ЖБК. Завдяки цьому більше тисячі міських дворів тепер завжди чисті та охайні. Кожного дня на вулицях міста працюють як дорожники, так і автомобілі спецтехніки, які прибирають, дорожники прибирають дрібне сміття, очищають урни від сміття, а великі пилососи очищають придорожню зону.
Наркоплантація вдома. Поліцейські знайшли її у Дніпрі. Теплицю для вирощування коноплі облаштував у власній квартирі місцевий житель. Під час обшуку правоохоронці вилучили у 50-річного містянина пакети з сухою наркотичною речовиною. Кущі коноплі в горщиках – знаряддя, призначені для висушування та культивування рослин, ваги та пристрої для споживання наркотиків. Чоловікові повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Санкція статті – позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А в Кривому Розі поліцейські знайшли контрафактні цигарки. Тютюнові вироби реалізовували у торговельних павільйонах без ліцензії та відповідних документів. У 60-річного продавця вилучили майже 1000 пачок контрафактних сигарет. На чоловіка склали адміністративний протокол. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 600 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі та виручки. Терапія книжками. Волонтери проєкту «Ранкова книготерапія» провели розважальну акцію для маленьких пацієнтів онковідділення Дніпровської дитячої лікарні. Вони передали дітям кілька сотень книжок та показали виставу. Деталі в нашому сюжеті. Пані Юлія в обласній лікарні із сином. Йому 16. В онковідділенні він проходить лікування вже четвертий місяць. Розваг, каже жінка, зараз небагато, а через карантин діти і зовсім засумували. Тому приходу волонтерів всі дуже зраділи, а розважальна програма подарувала їм гарні емоції. Дякую, що ви прийшли. Чуть-чуть діток настроєння підняти. Велике дякую і за книжечки, за подарочки, за представлення. Все було дуже добре, весело. Важливо, щоб вони себе чувствували тут, як вдома. Волонтери завітали до дітей не з порожніми руками. Вони передали їм майже 200 книг і презентували нові видання українських та іноземних авторів. За мотивами книжки «Бузковий ведмідь» або «Живий іграшковий я» поставили виставу. Дракон, лицар та ведмідь розповідали про волю, добро та пригоди. Лікарняні клоуни, якби герої оживають, і вони демонструють діткам цю виставу за цим сюжетом книжечки. Тобто про волю, про добро, про все це. Потім ми їм даруємо кожному один примірничку цієї нової книжечки. Ранкова книготерапія підняла настрій та розважила дітлахів. Зараз в онковідділенні обласної лікарні майже 30 хлопчиків та дівчаток. Медики кажуть, такі розважальні заходи сприяють скорішому одужанню маленьких пацієнтів. Дітям дуже потрібні такі мероприятия, тому що наші діти знаходяться достатньо длительно в лікарні. Зачастую это по несколько месяцев, они оторваны от окружающего мира, от дома, от друзей, от общения с людьми, поэтому, когда к ним приходят гости, тем более устраивают какие-то развлекательные мероприятия, для них это большая радость. Дніпро – третє місто України, яке волонтери відвідали з виставою. З нашого міста лікарняні клоуни поїдуть до дитячих лікарень Миколаєва та Києва. Альона Гребельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Фільм, що дихає історією, у Дніпрі презентували другу частину трилогії «93-я. Бій за Україну». Понад 5 років зйомок, сотні інтерв'ю та години відео. Зібраного матеріалу було так багато, що автори стрічки вирішили розділити його на декілька документальних фільмів. В центрі кожного – бойові будні бригади, показані через мобільну камеру самих учасників війни на Сході. На прем'єрі побувала і знімальна група «Відкритого». Такими страшними кадрами починається стрічка «93-я. Бій за Україну», яку презентували у Дніпрі. Це друга частина документальної трилогії про шлях 93-ї окремої механізованої бригади у гібридній війні на Сході. Стрічка побудована на розповідях бійців і командирів та відеозйомках учасників тих подій. Першими глядачами стали військові та ветерани війни на Сході. Військовослужбовець Олексій не стримує емоцій. Він сам пройшов через пекло війни. Говорить, кадр з кінофільму – як жахливе дежавю, що змушує переживати усе наново. Зі сльозами ділиться враженнями від побаченого. Фільм заживе, зацепило, іменно тяжело дивитися, і це все якби наново проходити. Тобто, коли ти бачиш на екрані
эти же бои, эти же рассказы, как это все происходило, это тяжело. Это, как бы ты стараешься это немного забыть, но это никогда не забудется. 93-й бій за Україну – стрічка-трилогія. Першу частину автори презентували у 2017-му. Три роки потому зняли та змонтували другий фільм. В ньому розповідають про звільнення опитного, деблокацію «Зеніту», оборону Донецького литовища. Атовець Владислав – один з тих, хто пройшов пекельними дорогами війни на Сході. Чоловік був у складі батальйону 93-ї бригади. Зізнається, переглядати фільм було важко. На мій погляд, це все дуже близько було. І мені дуже подобався сам формат фільму, що це фільм в історії бригади, о героях цієї бригади, о героях України. Щоб показан путь бригади, куди і як відбувалося, але все одно передавалось і через емоції, і через відчуття людей, які непосередньо знаходились в то місце, в то время. Історія створюється тут і зараз, і її мають розповідати безпосередні учасники подій. І унікальність стрічки в тому, що це фактично калейдоскоп подій та спогадів бійців 93-ї бригади. Щось зафільмували творці фільму, щось запозичили з особистих архівів вояків. Однак, зібравши багато цікавого та важливого матеріалу, потім важко було визначити, що стане частиною стрічки, а що залишиться за кадром, зізнається режисерка Лідія Гужва. У нас близько 100 інтерв'ю, це година і півтори розповіді очевидця про події унікальні, які тільки він бачив. І дуже важко було вибрати, що головніше, а що там не найголовніше. Тому на початку ми думали зробити одну серію, а потім це виросло в трилогію. Ідея про трилогію, а не один фільм, вималювалася в процесі роботи над стрічкою. Автори кажуть, вони чітко усвідомили, зібраного відео забагато для однієї картини. Однак не можна знехтувати таким відеоматеріалом. На сьогодні ми маємо дуже малу кількість вітчизняного контенту, якісного, який би в таких от псевдодокументальних стрічках би висвітлювало ті героїчні події, які вчинялися 14-15 році. І ми на себе взяли такий тягар, щоб зробити якісний український контент. Це і фільмографіка, і музична спільнота, і літературний жанр, для того, щоб насичити український ринок. У планах кінотворців стрічки «93-я бій за Україну» презентувати її міжнародній аудиторії та зробити професійне озвучування англійською та німецькою мовами. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».Щедрий серпень. Скарбничка нагород спортсменів Дніпропетровщини поповнювалася щотижня. Найбільше порадували висловальники. Їхній черговий здобуток – 51 медаль на особистому чемпіонаті України. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Загалом на змагання приїхали понад 250 спортсменів з 8 областей України. Наш регіон представляли 60 учасників. Вони вибороли на першості 22 золоті, 10 срібних та 19 бронзових медалей. А наприкінці змагань пройшла гонка чемпіонів, яка визначила тих, хто представлятиме країну на першості Європи. У складі збірної на міжнародні змагання вирушать і 5 висловальників Дніпропетровщини. Це була остання інформація на сьогодні. Бажаю вам нових досягнень та натхнення. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!